Співавторка книги, співробітниця Українського інституту національної пам'яті Олена Халімон розповіла, що у виданні міститься 57 історій свідків подій у Криму 2014 року. Ці історії абсолютно різні, тому що люди абсолютно різні, і вони по-різному переживали той гострий період анексії, який відбувався, анексії Криму, який відбувався у 2014 році. Але що цих всіх людей поєднувало? Емоції. Коли люди розповідали про те, як вони це переживали, одні плакали, інші просили попити води, тому що треба було зробити перерву. Ті, хто палили цигарки, виходили палити цигарки, тому що це емоції, це негативні емоції, це страждання для багатьох людей, це страждання, через яке вони пройшли випробування, вони і досі піднімаються над цим випробуванням, над всіми цими випробуваннями долі, і це насправді непросто. Різна також вікова категорія героїв книги – від школярів до людей, яким на той період було 65. Це і пересічні громадяни, і держслужбовці, і підприємці, і прокурори. В основному ми намагалися не лише фактаж записувати, а й показати, чому, що таке анексія, чому таке не повинно повторитися. Цією книжкою ми хочемо застерегти, щоб люди, які ще досі вірять, що «Руський мір» чи «Руська весна» – це щось хороше, позитивне і якесь покращення несе – ні, абсолютно. Абсолютно. Люди змушені покидати свої домівки, чоловік і дружина розлучалися, діти окремо виїжджали, наприклад, на материк у Київ чи в інші міста, а батьки залишалися. І є багато таких сімей. Я знаю історії сімей, де два рідні брати не спілкуються вже більше 5 років. Журналістка та кримчанка Анна Андрієвська каже, матеріали для книги збирали 1,5 року, видали за власні гроші. У виданні зібрали факти також про переслідування людей, які були проти анексії Криму Росією. Частина свідчень нам дали люди, які досі проживають на окупованому півострові. Вони не називають себе. Є частина навіть тих, хто називає себе і живуть в Криму. Тобто люди нам зізнавалися, що вони вже настільки їм набридло боятися, вони втомились боятися, що вони кажуть, давайте ми зараз просто розкажемо це, і будь що буде, як вони казали. А не будуть нас переслідувати, значить будуть. А не будуть, то ми хоча б будемо знати, що ми про це розповіли світу за межами Криму, тому що там сьогодні існує дуже жорстка цензура, там багато яких тем табуюються. Ті засоби масової інформації, які там сьогодні працюють, вони не розповідають про обшуки, про допити, про переслідування людей з політичних мотивів. Під час презентації книги у виставковій муніципальній залі присутнім показали фільм Ігора Чайки «Острів Крим. Дежавю». Учасник презентації Андрій Дерун ділиться враженнями. Я гадаю, що така книга, як сказали автори, думаю, вони були праві, що така книга може стати в майбутньому як одним із доказів тих злочинів, які відбувалися там. Ми всі прекрасно розуміємо, що ніякого, по суті, референдуму законного там не було, і там було банальне захоплення влади за допомогою зброї. Я вважаю, що Крим був, є і буде українським. Коли він повернеться юридично, ми не знаємо, але для українців він завжди буде українським. Перша книга «Люди сірої зони» була презентована в Києві в червні 2018 року. Тоді її випустили тиражем в 1000 примірників. Згодом надрукували ще 2000 та безкоштовно презентують її в різних регіонах України. Катерина Балеєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.